Цю дівчинку звати Б'янка, їй 11, вона жителька ромського поселення у селі Гатчо на Берегівщині. І через місяць вона стане наймолодшою мамою України. Коли ми йдемо на мусорку, такі молоді дівчата, подивимося на якогось хлопця, понравилося, і вже одразу йдемо. І потім мама тільки бачить, що в нас росте живот. Не тільки одна я така. Про те, що Б'янка вагітна, вона дізналася 4 місяці тому. Каже, увесь час хотіла їсти та набирала вагу. Батько дитини, каже, не місцевий, йому 14. Познайомилася з ним на Київщині. Саме там дівчинка проживала останнім часом. Батьки працювали на сміттєзвалищі, а діти гралися. І, як виявилося, зовсім не в дитячі забавки. Ну, я його побачила, і ми почали по-дружески общатися, а потім він почав до мене приходити, общатися, і так вийшло. А потом мама увидела, что у меня растет живот, и потом она мне сказала, рассказываю, кто он такой, сколько ему років, ну я ему рассказала, мама не дуже его знает. Батьки, коли дізналися, що їх 11-річна донька вагітна, були шоковані, але згодом пообіцяли доньці виходити дитину. Поки ми були на роботі, вона познайомилася з хлопцем. Наскільки ми знаємо, він з Київської області. Але ми не знаємо його і не знаємо, де проживає батько дитини, але наша донька хоче виховувати немовля. Я беру на себе відповідальність за виховання майбутнього внука, буду допомагати всім. Цим фактом наразі займаються правоохоронці. За цим фактом поліції і слідчі відкрили кримінальне провадження, кваліфікували за частиною 4 статті 152 Кримінального кодексу України. Тобто йдеться про зґвалтування малолітньої дитини. І наразі вже в рамках цього кримінального провадження ми будемо працювати, будемо встановлювати, коли саме це сталося. Варто додати, факти юної вагітності на Закарпатті не новина. Переважна більшість молодих мам – дівчатка ромської національності. На жаль, нашу область, показники протягом, от я з 2005 року є головним спеціалістом для акушерства, і у нас показник стабільний і є в два рази вищий по підлітковим вагітностям і пологам, ніж по Україні в середньому. Вагітність у Б'янки проходить нормально, хоча в середині жовтня була загроза передчасних пологів. Дівчинка лежала в Берегівській лікарні. Зараз все добре, Б'янка готується до материнства, адже народжувати свого сина буде вже в кінці листопада.